Триває «Свобода слова» на каналі ICTV. Я нагадаю, ми сьогодні обговорюємо тему поляризації українського суспільства у зв'язку з виборами. Я запрошую до центрального мікрофону письменницю і публіцистку Оксану Забужко. Нагадаю, чи сприятиме виборча кампанія розвитку політичної системи країни наше сьогоднішнє опитування. А до пані Забужко у мене одне запитання. На вашу думку, чому виникла така поляризація і до чого вона може призвести? Прошу. Насамперед, я вам дякую за запрошення. Запрошення саме на цю тему і на це обговорення, бо тут дуже шкода, що далеко не всі з телеглядачів чули нашу цю коротку бліц-дискусію під час рекламної паузи. Значить, по ходу цієї дискусії я забула все, що я тут приготувалася промовляти. От, і зараз буду говорити тільки відповідаючи вже колегам і намагаючись підгребти от всі накидані тут точки зору, тому що всі підстави для дуже високого рівня тривожності в суспільстві безумовно є. І так, безумовно, і давайте не приховувати цього самі від себе, безумовно, ризик втратити зовсім несподівано, ось так от і непомітно сьогодні державу, яку з-під нас можуть висмикнути уже до кінця року, отак просто як килимок із-під ніг, цей ризик безперечно існує. У мене в цій ситуації подвійна оптика. Я все-таки, як автор, перекладений у 20 країнах світу із там професійними контактами. Контакти – це видавці, це журналісти, це колеги-інтелектуали, письменники і так далі. Я от з минулого понеділка отримую масу інформацій із західних джерел, західних видань, західних медій, хто що сказав. І я отримую ось цей от сигнал – тривожності репутація України зараз тріщить. Просто тріщить. Після Майдану, після 2014 року, після ось тої відсічі, яку Україна дала російській агресії, всі оці 4 з гаком роки було круто, подорожуючи по світу, бути українкою. Було почуття гордості за свою країну і було ось це відчуття поваги, з якою на тебе дивляться, як на представницю своєї країни, як друзі, так і вороги. Зараз ось це почуття остраху перед тим, що нація готова вибрати комедіан, який в жодному інтерв'ю комік, клоун, який в жодному інтерв'ю з жодному з західних видань не спромігся відділити ще себе від свого персонажа. Це почуття, от що за нація, що за люди, що за суспільство, що за країна, вони якісь несерйозні. І так, шановні колеги, шановні співпанелісти, так, це технологія. Так, поза всяким сумнівом, Україна сьогодні стала знову в черговий раз на передньому краї ось цієї глобальної війни, добре, називайте її гібридною, але так на нас ставиться експеримент великою мірою безпрецедентний. Тут було згадано Брекзит, я дуже би хотіла, щоб якийсь із українських телеканалів, можливо, ICTV, показав фільм, який в Британії, телефільм, який в січні показав Channel 4, про Брекзит під назвою «Брекзит» із Камбербетчем фільм, який, в принципі, аналізує от, власне оті стратегії, оті технології, оті таргетний обстріл різних частин аудиторії, а головне ось це
роздування, ну, вкидання певних мемів. І ось це роздування і нагнітання невдоволення засобом використання сучасних інформаційних технологій. Та що далеко ходити аж до Британії? Тут недалеко, в Литві, от карколомна кар'єра партії Союзу селян і зелених, яка від одного крісла в парламенті, значить, за 4 роки стрибнула до 56 і, по суті, зараз має більшість і має, значить, головні важелі влади в країні, завдяки чому? Завдяки телесеріалу про присвяченому рідному селу лідера партії, відповідно, відбувається злиття особи лідера партії із головним героєм телесеріалу. Оце саме от злипання, симулякр і... Дивним чином в усіх можна продовжувати ці приклади, але дивним чином в кожному такому прикладі от є російський слід. Ось той самий Камінгс, котрий керував Кембридж Аналітика, котрий організовував Брексіт, він 3 роки провів у Росії. Ось, значить, брат голови партії цих литовських селян, взагалі художній керівник театру Маяковського в Москві. Коротше кажучи, технології, які пробуються сьогодні на Україні. І я би сказала, знаєте, от і виборча кампанія Володимира Зеленського, вона почалася не скільки там, 3-4 місяці тому, не в новорічну ніч, коли він заявив, що він йде в президенти. Вона почалася всі 15 років тому. І всі ці 15 років ось це розкручування, ну, з одного боку, от симпатичного образу Василя Голобородька, ім'я вкрадене у видатного поета сучасності, до речі, біженця з Луганська з 2014 року. І країна, якщо ви говорите про поляризацію, то так, країна ділиться на тих, для кого Василь Голобородько – це поет-шістдесятник, поет-сімдесятник, чиє номінування на Нобелівську премію активно обговорювалося в 2014 році. І, значить, на тих, хто ніколи не чув про поета Василя Голобородька. От, а для кого Василь Голобородько – це персонаж серіалу, і він же, відповідно, і носій ось тих всіх, значить, функцій отого енергійного, позитивного образу симпатичного молодого чоловіка, який збирається все змінити, з яким сьогодні асоціюють його виконавця. Відбувається підміна. Вперше, саме тепер, і саме в Україні, 5,5 мільйонів виборців проголосувало за голограму, за віртуального кандидата. З ім'ям, так, Володимир Зеленський, але ми не знаємо, хто такий Володимир Зеленський як політик. Володимир Зеленський – це сума певних позитивних емоцій, зв'язаних із шоу-бізнесом, з гумором, з усмішкою, з рекламою. Реклама теж на позитиві, тобі личить моє кохання і так далі, і так далі. Це віртуал, ось той віртуал, який з другого боку так впроваджує непомітно і ненав'язливо дуже агресивну мову ненависті устами свого персонажа. Взагалі, панове, от так «Слуга народу», оцей самий серіал, хто дивився із от моїх співпанелістів? Раз. Чисто професійно. Раз, так, прошу дуже. Прошу дуже. Ну ось бачите, ось вам до питання про поляризацію. Пані Ольго, ви взагалі в курсі, чим там все закінчується, так? Так? Мені переповідали, чим закінчилася остання серія. Так, це розстріл парламенту, це реклама розстрілу парламенту. І ось ці самі короткі, нічого не обіцяють, ніби такі от безневинні і грайливі, ну чому ні, суто маркетологічні білборди, чи то вони політичні, чи то вони не політичні, от весна прийде, сажать будемо, от на кого будемо, а кого
будемо сажати. А шановні колеги, а панове, а журналісти, а з вашого ж таки табору, з вашого ж таки стану, поправте мене, якщо я помиляюся, з вашого цеху, гаразд, не з вашого каналу, з іншого, але так публікував у тих самих соцмережах журналіст фрази, що от, а, значить, собрались там всі у Порошенка, от якраз би газ пустіть, і всі проблеми були б рішені. Це в українському просторі вкидається ось такий дискурс, ось той, котрий і називається каналізацією агресії, і це також технологія, панове. Це також технологія, яка, ну, в кожному суспільстві дрімає десь латентний вірус агресії. В суспільстві, котре само є об'єктом іноземної агресії, само зрозуміло, цей рівень підвищений. І ось, непомітно, хаміль-хаміль, значить, тільки слухаючи телевізійні новини, з яких регулярно, так один раз, от знаєте, вімкнути і послухати. Убили, зґвалтували, зарізали, з'їв брата, два алкоголіки згоріли, перевернувся тролейбус, і навіть десь там, значить, якщо в Тайвані, то там теж перевернувся тролейбус, страшна стихія знищила, і так далі, і так далі. І ось в цьому всьому от російська технологія, яка називається «Як страшно жити». Людина, котра приходить увечері після роботи, чи котра в день на роботі має ввімкненим просто от фоном ось все це роздряпування невдоволення і вселяння почуття дискомфорту. І далі питання каналізувати ось це невдоволення, каналізувати цю ненависть і агресію і розвернути її, куди хто винен, правильно, чинна влада. Чинна влада, ну так, все, в усьому винуватий Порошенко, значить, і далі йде. Далі йде, в чому винуватий і в чому не винуватий, але це підігрівається уже системно. А далі з'являється образ ось цього самого усміхненого, симпатичного і веселого персонажа серіалу. І у висліді ми маємо двох кандидатів, так, на другий тур. Віртуального і реального. Віртуального, про якого ми не знаємо. Насправді нічого, знаємо дуже мало, можемо тільки здогадуватись і підозрювати його зв'язок із російськими грішми, по тому, що він є продуктом російського ж таки шоу-бізнесу. І це окрема тема, яка теж лишалась у нас за дужками близько 15 років, і про яку я, зрештою, вже написала в музеї покинутих секретів, хто пам'ятає, лінія Дарини, значить, як Україна втрачала своє інформаційне поле, і як у нас забирали ось цю саму непомітна окупація інформаційного поля тими, хто, значить, мою героїню забрав, врешті попхнув із її телевізійного каналу. От, тобто те, що цій війні, сказати, і цій стратегії, так, я розумію, що треба закінчувати, те, що цій стратегії обернення агресії всередину суспільства і поступового, ну, нацьковування, сказати б, навзаєм вкидання ось цього гиркання, штовхання ліктями і вбачання в ближньому своєму того ворога, котрий зазіхає на твоє майбутнє, і так ці всі суперечки точаться в реалі, і так це є атака на те почуття солідарності, на ту єдність, яку ми вибороли, виплавили кров'ю на Майдані і в боях 14-го і 15-го року. Ми ось ця сама єдність, ось ця солідарність, ось це почуття гідності і гордості бути українцем, ось те, що стало об'єктом ось цих технологій і ось цих інформаційних атак. Ми дуже і дуже вразливі сьогодні. Дякую, пані Забужко.
Дякую, я ще багато чого маю про це сказати, але сподіваюся на запитання. Пан Гай мав запитання і пані Лігачова. Ну, по-перше, пані Оксано, хотів би вам подякувати, бо я виховувався на вашому диригенті «Свічок». От, ми ставили з однокурсниками поетичний вечір. Та. А запитання в мене буде більш серйозне, вже з приводу інформаційної безпеки. А ваша особиста порада? От, як ви гадаєте, а як захиститися від цього інформаційно-психологічного впливу з боку, зокрема, Російської Федерації, пересічному громадянину, який не зовсім іноді розуміється на технології, і навіть, можливо, і не зрозуміє, про що ви зараз все це говорили весь цей час? Розуміло. Ви знаєте, я багато років говорю в різних аудиторіях, одну, і коли мене питають, в тому числі, до речі, от і в Європі останнім часом. Значить, я говорю, що в мене є тільки один рецепт на збереження душевної рівноваги. Побільше читайте хороших книжок, побільше спілкуйтеся з дітьми, побільше слухайте хорошої музики, більше дивіться на небо і вимкніть телевізор. Після того, коли закінчиться свобода слова, принаймні, пані Лігачова. Я перепрошую, пане Вадиме. Пані Оксана, але все ж таки ви побачили, що більшість громадян дивляться телевізор на світ. Телевізор дивляться, так. І телевізор дивляться, і дивляться разом з ним, мабуть, на світ по-іншому, ніж ви. І ці громадяни теж українці. Більшість? Так, так. От, і це мій народ, не можна це їх ображати, і так. Вони теж варті поваги, в них є своя думка. Яким чином має наступна влада, будь-хто зараз не прийшов до влади, яким чином має все ж таки об'єднати і тих українців, які думають так, як ви, і тих українців, які думають інакше? Пані Наталю, я от, знаєте, не згодна із підбором визначень, те, що ви кажете. От я щойно говорила тут 10 хвилин значить, про застосування технологій. Ніхто технологій, саме так. От, значить, ви мені зараз говорите, що це люди, у яких є своя думка. Я би сказала, що поділ даному разі відбувається, ну, сказати б, на якраз на раціоналів і на емоціоналів. Своя думка, насправді, своя думка, це настільки енергозатратний процес, щоб її отримати. Вона вимагає справді спеціально затрачених зусиль, часу, пошуків інформації, створення свого власного інформаційного поля і так далі, і так далі. Це робота професіоналів. І хто, як не ви, журналістка, прекрасно знає, що 75% людей повторюють те, що вони чули у ЗМІ, готовими блоками. І не треба їх, і це не є жодна образа, навпаки. Я не політик, я не повинна бути чемною, розумієте? Я повинна бути щирою, я письменник, і мені за це платять. Так ось, відповідальність нас, тих, хто, моя, ваша, нас всіх, тих, хто виробляє дискурс, за те, щоб ми фільтрували базар, знаєте, кажучи, от, значить, мовою гопоти, так, всім нам нав'язаною. От наша відповідальність за те, щоб, за той дискурс, який ми продукуємо, і яким послуговується, так, яким послуговується манікюрниця, яка мені, значить, розповідала, викладала мені свої політичні погляди, від якої я знаю, що думає ця частина України. Таксист, який, я розмовляю з таксистами, я спілкуюся з людьми, я спілкуюся з дуже різними людьми. Моя робота, не треба мене вміщати, я не політик і не аутист. Не треба мене поміщати в бульбашку і, знову ж таки, поради владі сказати б, давати. Це теж не зовсім моя справа, не стільки сказати б вишкіл української влади, це справа всіх нас як громадян. Давати владі уроки. І це і є ось той двосторонній контакт влади і суспільства. Так.
От, а моя компетенція, моя сфера безпосередньої відповідальності – це те, що називається, знаєте, душевним здоров'ям моєї країни. Душевним здоров'ям аудиторії, душевним здоров'ям моїх читачів. І в цьому сенсі, скажімо, те, що я можу зробити, так, я ділюся своїми рецептами виживання, ділюся своїми рецептами збереження, сказати б, цілості, рецептами того, як не здуріти, коли тобі постійно хакають мозок. І коли я говорю, так, люди вам хакають мозок, будьте свідомі того, що вам хакають мозок, сприймайте всю інформацію критично, реагуйте, це справджуйте, перевіряйте, реагуйте на меми, слухайте, слухайте, як люди говорять і що вони говорять. От усі речі, котрі виробляє, речі, котрі контролює, насправді звичка до читання, знов-таки, хороших книжок. Бо читаючи хороші книжки, висока культура читання справді гарантує від дуже багатьох от форм інформаційної залежності. Так, тобто ви краще чуєте, коли вам брешуть. А тут треба. І я дуже сподіваюся, що це відбудеться в другій каденції Петра Порошенка. Я йому сьогодні навмисне цього питання ставити не стала, бо це все-таки на великий запас на майбутнє. Тут все вирішує освітня реформа. Навіть не реформа ЗМІ, а починати треба зі школи. Всі війни виграють, і це сказано було ще Бісмарком, шкільні вчителі. Дякую, пані Забушко.